Усім привіт! Сьогодні буду готувати торт червоний оксамит. Це не класична його версія, а варіація. Я зменшила кількість цукру і масла майже удвічі, але від цього торт став ще смачнішим. Спочатку я беру 260 г кефіру і додаю до нього 2 або 3 чайних ложки барвника, червоного, звісно, і перемішую. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Далі я до 120 г вершкового масла додаю 250 грам цукру, щіпку солі та ванільний цукор. Також додаю 50 г олії і все збиваю міксером. Я трішки перетопила вершкове масло, як ви бачите на відео, але від цього текстура бісквіту не змінилася. Далі додаю 2 яйця і також взбиваю міксером хвилину-півтори. Після цього я додаю 1 чайну ложку лимонного соку або оцту. Оцет робить колір більш насичений, яскравий і бісквіт виходить більш пухким. Потім додаю наш кефір червоний і все перемішую міксером. Сухі інгредієнти. До 340 г борошна додаю 5 г какао-порошку, 1 чайну ложку розпушувача та пів чайної ложки соди. Усе перемішую і частинами додаю до нашого тіста. Перемішую міксером на мінімальних оборотах. Якщо довго перемішувати, бісквіт буде більш жорстким, нам цього не потрібно. Тому тільки вмішалася перша партія борошна, я вимикаю міксер, додаю другу і в кінці я вже перемішую все лопаткою. На цьому етапі, якщо тісто не дуже ярко-червоне, можна додати ще трішки барвника. І консистенція у нашого бісквіта повинна бути кремова. Випікала я такий бісквіт 45 хвилин. Форми я беру 2, це важливо, 22 см у діаметрі. Випікати буду при температурі 170 градусів і накриваю зверху ще фольгою. Фольгою попритикувала шпажками. Бажано не випікати цей бісквіт в одній формі, а розділити його на 2 частини. У мене тільки одна форма 22 см, тому я випікала по черзі. Спочатку першу, потім другу, до сухої шпажки. Фольгу я тримаю в духовій шафі 20-25 хвилин, потім знімаю і бісквіт допікається далі вже відкритий. Таким чином у вас не буде оцієї великої вулканічної шапки, і бісквіт буде, ви побачите зараз на відео, червоний, гарний, ніжний, м'який, колір буде рівномірний, без засмажених корочок. Але якщо ви будете випікати в одній формі, засмажені корочки і вулканічна шапка вам гарантована. Подивіться, який чудовий бісквіт виходить. Цей бісквіт повинен відпочити. Коли він остигне, його треба загорнути в харчову плівку і поставити в холодильник хоча б години на 3. Або в морозильну камеру на півгодини. В ньому багато вершкового масла, тому він просто повинен бути охолодженим. Все, я їх загорнула в харчову плівку. І зараз я вам покажу, коли охолонув бісквіт. Ви мені в попередніх відео писали, чому в мене рівномірно виходять коржі, коли бісквіт, наприклад, шапка нерівномірно підійшла. Я розрізаю їх ось такою спеціальним пристроєм для розрізання коржів. Намічаю ножем і потім розрізаю оцією струною. Ось так, іду знизу. Все, нижній корж готовий. Далі другий корж, там де вулканічна шапочка, я спочатку відміряю ножем, а потім проходжусь нашою струною. І зрізаю цю зайву шапочку. І таким чином я роблю другий корж, і в нас виходить 4 ідеально одрізані коржі. Ножем у мене ніколи не виходило. Ножем завжди коржі виходили криві. І зараз ви подивитесь на відео, ось як вийшло майже рівні всі 4 частини. Таким чином я розрізаю і в одному варіанті, якщо одним коржом ви випікаєте, також
Відмічаю ножем нижню і йду так доверху. Для цього торта я беру крем-чіз. Крем-чіз класичний. Я його тут не показала, тому що в мене є окреме відео, і ссылку на нього я залишу внизу під відео. Збирати я буду у кільці. Цей бісквіт можна не просочувати, тому що він достатньо вологий. Але мені саме для цього торта потрібно було, щоб бісквіт був вологий. Так просили мої замовники. І класична зборка. Бісквіт, пропитка, крем. І я тут трішки додала фантазії і вирішила на крем зверху посипати крихтою. Чому? Тому що цей бісквіт я потім в майбутньому прикрашала, як попросив замовник, тому в мене зайва крихта залишилася, я вирішила її теж використати. Ось таким чином. Так би мовити, творчий підхід. Далі все за сценарієм класичним. Я загортаю харчову плівку, ставлю на 6 годин або 8, краще на ніч. У мене проходить ніч, я достаю наш тортик, знімаю харчову плівку, знімаю цитатну плівку. І ось як в мене виглядає мій бісквіт, мій торт. Камера не передає цього яскравого кольору, але все вийшло дуже смачно та чудово. Друзі, підписуйтеся на мій канал, а я вас цілую, люблю. Бувайте!